Офіційний дилер Mercedes-Benz у Львівській області. Компанія «Галичина Авто» представляє модельний ряд автомобілів всесвітньо відомого німецького бренду. Протягом 130-річної історії продукція законодавця моди та генератора ідей у світі автомобілебудування концерну Daimler Auto Group залишається визнаним символом успіху та бездоганного смаку. Ексклюзивність, довершеність у деталях та інноваційність представлених новинок приємно здивують навіть найвибагливіших покупців. Комфорт руху вулицями міста чи бездоріжжям за складних погодних умов. Новий повнопривідний кросовер Mercedes-Benz GLE Coupe подолає будь-які перешкоди. П'ятиступенева автоматична трансмісія на NGTronic, постійний повний привід Formatic, система регулювання динамічних характеристик Dynamic Select, пневмопідвізка Airmatic, інноваційна допоміжна система Intelligent Drive, опції, що перетворюють керування автомобілем на справжнє задоволення. Ідеальна форма, риси спортивного автомобіля, сучасний інтерфейс та експресивний дизайн. GLE Coupe фактично перевернув уяву про клас. Приготуйтесь, що про вас говоритимуть. Ще одна новинка сімейства – Mercedes-Benz Premium SUV GL E-Class. Вишукані лінії, елегантність, ряд інноваційних та технологічних рішень, його безперечні переваги, а втілення впевненості та свободи – основні характеристики. За кермом цього автомобіля ви перебуватимете в своїй стихії на будь-якому покритті. З новим GLE вам під силу найскладніші задачі. Спортивна динаміка чи плавність руху – вирішувати вам. В будь-якому випадку комфорт та яскраві емоції від керування автомобілем гарантовано. Для компанії «Галичина Авто» кожен клієнт особливий. Тому задля комфорту та приємного перебування у дилерському центрі до ваших послуг кімната відпочинку. Дилерський центр «Галичина Авто» відповідає високим європейським стандартам. Для зручності клієнтів функціонує просторий шоурум та станція технічного обслуговування автомобілів, оснащена найсучаснішим обладнанням. Для постійних клієнтів діє програма лояльності при купівлі та обслуговуванні автомобілів, кредитні та лізингові програми. Завітайте та переконайтесь, для Mercedes-Benz немає нічого неможливого. Німецький бренд автомобілів з зіркою, який поєднує досвід та інновації, є втіленням елегантності, сили та максимального комфорту. Mercedes-Benz – найкраще або нічого. Офіційний дилер «Галичина Авто» на Городоцькій.